Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Олександр Молодецький. Готичний детектив або посмертна справа Гоготюхи. Янгол сумно, немов з якимось докором дивився на Гоготюху, нахиливши до нього голову. Його бліде, як сніг, обличчя було на диво добре до найменших деталей видно в темряві. Довге волосся хвилями підіймалося догори, наче його здіймав сильний вітер, і воно зникало десь у величезних білих крилах. Здавалося, що ще мить і крилата істота відкриє свої губи і спитає: «Що ти тут робиш, хлопче?» Звичайно, мармуровий янгол не міг говорити, та й питання прозвучало за спини Гоготюхи. Андрій повернувся настільки різко, що ледь не впав. Метрах в 5 від нього, серед надгробків різного розміру і форми, в темряві та легкому тумані виднівся силует людини, біля якого сидів великий собака. Хлопцем Андрія давно вже ніхто не називав, хоча його широке округле обличчя зберегло щось дитяче, але не помітити, що Гоготюха прожив на світі вже понад 50 років, можна було тільки через сліпоту. Або через цю кляту темряву з туманом, яка зараз заважала Андрію розгледіти незнайомця, який так несподівано звернувся до нього. Гоготюха короткозоро примружив очі, що не надто йому допомогло. Водночас думки панічно бігали в його голові, наче таргани на кухні, коли раптом вночі вмикаєш там світло. Що він тут робить? Чорт забирай, якби ж то він сам це знав. І де він, власне, знаходиться? Стоп! Якраз це Андрій одразу зрозумів, коли побачив кам'яного янгола. Пам'ятник на могилі Ігоря Білозіра впізнав би будь-хто. Але ж як же Андрій опинився на Личаківському цвинтарі? Та ще й вночі. Останнє, що Гоготюха пам'ятав до того, як зустрівся поглядом з білосніжним янголом, це так само білий лист документа Word на екрані комп'ютера в напівтемряві його затишної квартири у Києві. Трясця! Що сталося? Як він перенісся до Львова та ще й на кладовище? І чому? Тим часом фігура людини та його чотириногого супутника якось непомітно, немов сухе жовте осіннє листя, яке вітер наразі ганяв серед скульптурних надгробків та хрестів, перемістилася зовсім впритул до Гоготюхи. «А, так ось воно що!» – сказав хрипким голосом незнайомець, раніше, ніж сам Андрій спромігся хоч на якусь відповідь. «Перепрошую!» – тремтячим голосом звернувся до нього Гоготюха. Андрій тут же опанував себе і далі продовжив вже більш впевнено та твердо. «Що відбувається? Як я тут опинився?» «Ну, як опиняються на кладовищі? Вас, шановний, вбили!» – відповіла людина в плащі. Стояв він вже зовсім близько, тому Гоготюха зміг розгледіти його в неясному світлі місяця, яке ледь-ледь пробивалося крізь вічно затягнуте важкими сірими хмарами львівське небо кінця листопада. Незнайомець був невисоким та худим. Плащ явно більшого, ніж треба розміру, висів на ньому, наче на вішалці. В районі шиї можна було побачити під плащем велику грудку. Певне, незнайомець носив під плащем шарф, і це вузол. Обличчя майже повністю було закрите великим каптуром. Видно було лише невелике підборіддя та вузьку смужку губ. Гоготюха вирішив, що це, мабуть, сторож, бо хто ще буде гуляти вночі кладовищем, та ще з собакою? Великий чорний пес, що присів поруч зі сторожем, якось дивно дивився на Гоготюху. В його погляді начебто читалася насмішка, що зовсім не притаманно собакам. А може, той відчував своїм собачим серцем чи нюхом, що Андрій трохи побоюється собак, і це викликало таку реакцію?
Це якийсь розіграш? Мене приспали хлороформом і привезли сюди?» Спробував знайти раціональне пояснення ситуації Гоготюха. «На жаль, ні. Розумію, що це важко прийняти. Але так вже, даруйте, вийшло, що люди смертні, а дехто і раптово смертний, як от ви», – відповів сторож. Хоча Андрію чомусь здалося, що його губи зовсім не ворушилися. «Якась маячня!» – вигукнув у відповідь Гоготюха, але затнувся, бо звернув увагу на свій одяг. Одягнений Андрій був у домашнє. Стара чорна футболка без принта, спортивні штани та капці. В цьому не було чогось дивного, бо саме в цьому одязі Гоготюха був у своїй квартирі перед тим, як опинитися на Личаківському кладовищі. Незвичним було те, що Андрію зовсім не було холодно, хоча температура була близько нуля, а то й нижче. «Інше питання. Чого це ваша душа гуляє по кладовищу, а не відправилася куди треба?» Наче не помітивши розгубленості Гоготюхи, продовжив сторож. «Ну, припустимо. І чого ж?» Звичайно ж, Андрій аж ніяк не міг припустити, що він мертвий, чи пак навіть вбитий. Але раз вже вийшла така розмова, то Гоготюха вирішив узнати, що ж тут відбувається за версією незнайомця. «Непроста у вас, шановний, смерть була. Непроста. Простягніть мені свою руку», – сказав сторож. Гоготюха секунду повагався, а потім витягнув руку долонею вгору, наче очікуючи, що незнайомець буде читати її як завзятий хіромант. Замість цього до Андрія раптом підскочив собака і лизнув його долоню, перш ніж Гоготюха встиг відсмикнути руку. «Ага, бачу, що бути вам привидом, аж поки хтось не знайде та поверне викрадену у вас після вбивства річ», – промовив сторож. Гоготюха скептично подивився на цього екстрасенса в плащі з каптуром. До того ж йому знову здалося, що губи незнайомця не рухаються. Оглянувся по сторонах в пошуках прихованої камери, бо Андрію якраз прийшла до голови думка, що це може бути не просто чийсь дурний жарт, а одне з цих дебільних телевізійних шоу, де розігрують відомих людей. А Гоготюха був, мабуть, найвідомішим сучасним українським письменником. Проте Андрій не помітив жодних камер в темряві та тумані. «Може, все ж таки треба спершу розкрити моє вбивство?» – вирішив підіграти сторожу Гоготюха. «Ні, найважливішою є саме викрадена річ», – твердо наполягав незнайомець. «Ну, нехай», – зітхнув Андрій. «А я можу не чекати на такий щасливий збіг обставин, а сам розкрити справу та знайти цю річ?» Тут же додав він, щоб подивитися, як будуть викручуватися ті, хто зробив цей розіграш. «А ви що, шановний, даруйте, при житті були слідчим чи детективом?» – поцікавився сторож. «Я краще, ніж детектив. Я автор детективів», – трохи з пафосом відповів Гоготюха, проігнорувавши оте «при житті». «Ну, якщо так, то можете спробувати», – відповів незнайомець. «Добре, так що ж там вкрали?» – спитав Андрій. «Не знаю, але ця річ була у квартирі і дуже цінна для вас. Мали з нею дуже міцний ментальний зв'язок», – відповів сторож. «Якось замало для початку розслідування. Що ж то за річ? Де конкретно знаходилася? Для чого вона вбивцям та крадіям? Хочуть продати чи що?» – роздратовано спитав Гоготюха. «Ну, ось це вам і доведеться дізнатися під час розслідування, шановний автор детективів», – сказав незнайомець і махнув рукою перед обличчям Андрія. Той машинально заплющив очі, а коли розплющив їх, то був вже зовсім не на кладовищі.
Андрій стояв у передпокої власної квартири. Думки знову розпочали броунівський рух у його голові. Секунду назад він знайшов для себе хоч якесь раціональне роз'яснення того, як опинився на Личаківському кладовищі, але миттєвий переніс назад до Києва знову все сплутав. Проте привести думки в порядок Гоготюсі не дали. Як тільки його мозок переконався, що він дійсно знаходиться у власній квартирі, то одразу ж і звернув увагу на те, що всюди горить світло, а з його кабінету доносяться грубі чоловічі голоси. Гоготюха тут же кинувся на звук. Коли він вскочив до кабінету, то побачив дивну картину. Перед його столом стояли двоє чоловіків у поліцейській формі. Андрія одразу обурило, що вони стояли прямо у взутті на страшенно дорогому килимі, який Гоготюха купив у Туреччині ще років 10 тому і буквально пилинки з нього здував. Добре, хоч бахіли одягнули. Ну що ж, експерти вже попрацювали. Частину сусідів опитали. Завтра хлопці ще продовжать огляд квартири, а ми пройдемося по тим сусідам, які сьогодні були відсутні. Може, ще якісь свідчення вийде отримати, – сказав один поліцейський. Ага, завтра ще приїде дружина. Подивиться, чи щось, може, зникло з квартири, – відповів другий. Андрій все ще думав, що це якийсь розіграш, тому розлючено закричав. «Погралися й годі!» Але ніхто його, здається, не почув, і розмова продовжилася. «Ну, з огляду на обставини справи, не думаю, що це пограбування», – сказав перший. Гоготюха ще більше розлютився на таке ігнорування і наважився на те, щоб із силою ляснути поліцейського по плечу. Але його рука пройшла крізь тіло незваного гостя, наче того і не було. Андрій ледь не впав та дивом утримався на ногах. «Отож!» – із сумом погодився другий поліцейський. «Маніяк, та ще серійний. Але може збирати сувеніри, так що визначити, чи нічого не пропало, все ж варто». Гоготюха в розпачі спробував вже кулаком вдарити поліцейського, але як і до цього його рука пройшла крізь голову людини без жодних для неї наслідків. «Хто у нас там у списку жертв? Наче одні письменники?» – відкрив теку, що тримав у руках один з поліцейських. Гоготюха ще ніяк не міг змиритися з тим, що він жодним чином не може привернути до себе увагу. Але на цих словах його погляд одразу прикипів до списку жертв, який був написаний на сторінці, що відкрив поліцейський. Тут були Макс Хитрук, Володимир Ковальов, Іларіон Петрюк, Юрій Невінничук і багато інших. Із завмиранням серця Андрій пошукав очима свого кума, відомого поета Сергія Жагана, але, на щастя, його серед жертв не було. Взагалі-то Гоготюха вважав чи не всіх сучасних українських письменників жалюгідними графоманами, які пишуть якийсь потік власної свідомості, фактично для себе, а не для читачів. Андрій же був певен, що найголовніше для письменника – знайти свого читача і писати те, що хоче прочитати саме він. Але й серед митців Укрсучліту були ті, кого Гоготюха, якщо й не вважав за рівних собі, але поважав. На жаль, в скорбному списку загиблих від рук маніяка було чимало саме таких. Той же Макс Хитрук. Звісно, він писав зовсім в іншому жанрі та стилі, але непогано, та, що важливо, мав своїх читачів. Якось Гоготюха навіть сказав на одному з інтерв'ю, що передасть Хитруку естафету українського письменника, коли помре. За ці слова багато хто звинуватив Андрія в самозакоханості, бо виглядало так, що той гордо несе паличку справжнього митця один попереду всіх. А Хитрук хоч і бере участь у цій почесній естафеті, але все ж таки десь позаду. Сам Гоготюха не вбачав нічого такого в своїх словах,
і був певен, що зробив колезі один з найбільших компліментів, який тільки міг. «І якась чортівня! Дуже жорстокі вбивства, розчленьонка, явний якийсь ритуал, але жодних слідів боротьби і ніхто нічого не чув та не бачив. От як таке може бути?» Другий поліцейський скривився з досади та трохи не плюнув на дорогоцінний килим Гоготюхи. «Та греть з ним! Пішли вже додому! Чи не добу тут працюємо?» Похмуро відповів його напарник. Вони повернулися та рушили на вихід із квартири. Андрій зробив останню спробу їх зупинити, але й цього разу нічого не вийшло. Коли за поліцейськими зачинилися двері, Гоготюха в розпачі забігав коридором від дверей до свого кабінету та назад. Він все ніяк не міг повірити в те, що мертвий, і це лише його безтілесний привид повернувся додому. Але якось по-іншому пояснити те, що відбувалося, у нього не виходило. Зрештою, Андрій повернувся до кабінету. Його погляд привернула велика червона пентаграма, намальована в кутку кімнати, біля шкіряного крісла на місці журнального столика. Де подівся той столик, було невідомо, але Гоготюха про те і не думав. Він з жахом дивився на засохлу кров та сліди, обведені крейдою, по вістрях пентаграми. Виглядало так, що його бідолашне тіло було порубане на частини, які і розклали для якогось ритуалу по цих місцях. На щастя, рештки Гоготюхи вже забрали до моргу, але крейда чітко позначала, що і де лежало, тому здогадатися було неважко. Андрій із зусиллям ковтнув грудку, яка піднялася десь зсередини до самого горла. Відвів погляд від залишків ритуалу і більше не дивився туди, хоча це й було вкрай непросто. Слава Богу, дружина та син були у гостях у батьків. Страшно навіть подумати, що було б в іншому разі. Гоготюха відкинув всі думки та сумніви і зосередився на тому, щоб дізнатися, що саме було вкрадене і куди далі поділися його вбивці. Це вміння сфокусуватися на чомусь одному важливому і не відволікатися ні на що інше Андрій вважав своєю сильною стороною. Та що там? Справжньою суперздібністю. Завдяки їй він зміг написати під 100 книжок та понад 200 сценаріїв. В той час, як інші письменники чекали на натхнення, витрачали тижні, а то й місяці на якісь дурниці, які насправді були прокрастинацією та лінощами, Гоготюха просто сідав і писав. Працював як проклятий, по 10-12 годин на день. Тому і писав цілу книжку за 2-3 місяці. Тож Андрій зосередився на своєму розслідуванні. Він декілька годин ретельно перевіряв все, що мало хоч якусь цінність. Але гроші в сейфі були на місці. Золоті прикраси дружини – так само. Побутову техніку чи меблі ніхто не крав. Навіть журнальний столик Гоготюха таки знайшов у спальні. В якийсь момент Андрій захотів хоч трохи перепочити та заспокоїтися. Він пішов у вітальню та підійшов до книжкових шаф. Вони були заповнені лише одним автором. На корінці кожної книжки можна було знайти напис «Андрій Гоготюха». Гоготюха відкрив дверцята шафи. З гордістю та ніжністю подивився на свої творіння. Злі заздрісні язики, хай би вони повідсихали, говорили, що пише він не так звану високу полицю, а такий собі книжковий ширпотреб. Натомість книги Гоготюхи були на полицях читачів, а написані тими заздрісниками хіба що тільки на високій полиці самих авторів. Андрій провів рукою по корінцях книг і задумався, що направду є найціннішим для нього. Ну, в першу чергу, звісно, дружина та син. На щастя, їх не було у квартирі і нікого з них не викрали. А на другому місці, мабуть, вони, його паперові діти, творіння його фантазії та результат важкої праці.
Але що дасть злодіям крадіжка книги з його шафи? Таку ж саму можна знайти в будь-якій книжковій крамниці. Хоча... Гоготюха стрепенувся. Є одна книжка, яку не знайти ніде, крім цієї шафи. То була найперша книжка, яку Андрійко написав в 7 років. Наївна та простенька історія про звірят, які перемогли розбійників, що намагалися захопити їх ліс. Звичайно, Гоготюха не видав цю книжечку, але зберігав її як свій талісман. Можливо, колись вона займе почесне місце в музеї, присвяченому видатному українському письменнику Андрію Гоготюсі. Так і є. Дитяча книжка Гоготюхи зникла. Це було помітно не одразу, бо замість неї злодії підклали іншу. Андрій придивився до того, що було написано на обкладинці підкладеної книжки. «Вечера на хутор близь Диканьки. Повісті. Іздання пасічником Рудим Паньком. 1832». Все виглядало так, що це чи не перше видання одної з найвідоміших книжок Гоголя. Нащо злодій підклав Гоготюсі саме цю книжку? Історія про лісових звірят цінна хіба що для самого Андрія та майбутніх дослідників його творчості, а от перше видання Диканьки, воно прямо зараз коштує чималих грошей. Зрозуміти логіку маніяка і знайти в ній раціональне зерно було неможливо. Очевидно, що це якийсь слід, і Гоготюха вчепився у нього. Після роздумів він вирішив, що, можливо, як це часто буває, маніяк хоче, щоб його спіймали, або грається зі слідчими. Але куди може вести ця книжка? До музею Гоголя у Великих Сорочинцях? Чи, власне, до Диканьки? А може, на вулицю Гоголя в Києві? А чому не у Львові? Певне, така є в кожному місті України. Андрій спохмурнів. В нього було занадто мало даних, щоб вести розслідування. Зазвичай є якісь підозрювані, в них є мотив, є знаряддя вбивства. Нарешті будь-який злочин полишає багато слідів. Що ж за мотив у злочинця у випадку вбивства Андрія? Якщо це і справді маніяк, то раціональної мотивації може й не бути. Гоготюха просто відповідає певним ознакам, за якими той обирає жертв. А може те, що вбивство Андрія зроблене схожим чином, як і ціла серія, то це якраз обманка? Як літературний прийом, який використовує сам Андрій при написанні детективів, так званий «червоний оселедець». Гоготюху вбили таким чином, щоб всі думали, що це частина серії, а насправді мотив його вбивства був зовсім іншим. Можливо, у викраденні його книжки. Недарма дивний сторож на Личаківському кладовищі сказав, що треба розслідувати крадіжку, а не вбивство. Від усіх цих роздумів голова Андрія розпухла і, здавалося, зараз лусне. Гоготюха знову відкинув все, що зараз не міг знати, і зосередився тільки на тому, що можна було зробити, а саме йти по сліду книжки, яку йому підкинули. Тільки куди? Гоготюха вирішив, що, мабуть, вулицю Гоголя можна залишити наостанок, бо їх занадто багато. А от музей Гоголя – це найперший варіант. Якщо Андрій там нічого не знайде, наступним пунктом буде Диканька. Але ж як туди потрапити? Транспортом, як це він робив при житті. Теоретично привиди можуть літати. На практиці Гоготюха вже двічі моментально перенісся з Києва до Львова та з Львова до Києва. Але як керувати цим процесом? Андрій вирішив, що спершу треба рушити у потрібному напрямку, а там він розбереться якось. Він схопив вечори на хуторі поблизу Диканьки і рішуче вийшов у коридор. Перед дверима з квартири зупинився. Подумав, що хоч і не відчуває холоду, але ходити без верхнього одягу по вулиці не комільфо.
Гоготюха одягнув своє пальто, що висіло в передпокої, та сунув книжку у внутрішню кишеню. Андрій вже взявся за ручку дверей, як його знову взяли сумніви. Він подумав, що навіть якщо взяти за безперечну правду версію з його смертю та посмертним життям у вигляді привида, то діється щось геть нелогічне. Гоготюха, як певне заведено у привидів, не міг взаємодіяти з поліцейськими. Вони його не чули і не відчували ударів, що він намагався зробити. Але ж коли поліцейські пішли, Андрій зміг рухати предмети, взяти з собою книжку і от навіть одягнути на себе пальто. Як це можна пояснити? Чи дійсно він щось робив у реальному світі, чи може це тільки якісь хімерні копії книжки та пальто у потойбіччі? Якщо в реальному, то чи не нашкодять дії Гоготюхи розслідуванню, яке проводить поліція? Всі ці думки підточили рішучість Андрія. Він все ж таки змусив себе відкрити двері і ступити крок вперед, але думав при цьому не про музей Гоголя і не про диканьку, а про своє дитинство, де все було просто та зрозуміло, про їх маленьку, але таку рідну квартиру в Ніжині, де він мріяв стати бібліотекарем, коли виросте, та й написав цю свою першу книжку, через яку зараз весь цей бедлам. Андрій здивовано оглядався. Ні, він був не в музеї Гоголя і не десь на головній вулиці Диканьки. Гоготюха знову був у квартирі. Знову у своїй, але ні, не в київській. Знайомий та такий рідний килим з оленями над затертим диваном. А тут між диваном та кріслом малий Андрійко накидував старе заштопане покривало і робив собі халабуду. Телевізор Електрон 706 на тумбочці навпроти дивану. Всього пару каналів, але бігати, перемикати доводилося самому. А з яким нетерпінням та радістю Андрійко чекав на мультфільми, які показували рано вранці на вихідних. На телевізорі біла з мереживом скатертина, яка начебто оберігала його від пилу та вигоранню екрана. Зверху порцелянова статуетка жінки в українському народному вбранні. Вона склала руки на боках і з викликом дивилася на Гоготюху. В дитинстві він прозвав її Солохою, настільки схожою статуетка здавалася на відомого персонажа Гоголя. Так, це була їхня квартира у Ніжині. Причому не сучасна, а наче саме та, 70-80-х років минулого століття, якою її назавжди запам'ятав Андрій. Як же він тут опинився? Невже тому, що замість сорочинців подумав про Ніжин? Гоготюха задумався, і йому здалося, що він нарешті почав знаходити якусь логіку в хаосі, в який кинула його доля. Але вкотре його відволікли від роздумів. Перервав думки Андрія звук з балкона, схожий на каркання крука. Гоготюха повагався із острахом, але підійшов до дверей балкона, які були відчинені, і відсунув важку штору, що закривала вікно та двері. На фоні нічного безхмарного неба, осяяного повним місяцем, на поручнях балкона сидів, як здалося Андрію, величезний птах. Серце Гоготюхи впало в п'яти і завмерло там. Птах повернув голову так, що профіль його обличчя стало видно у світлі місяця, і видав ще один звук. Тепер Андрій зміг побачити, що це все ж таки людина в довгому плащі чи пальто. Хоча великий, з горбинкою ніс і добре нагадував дзьоб якогось крука чи навіть орла, але все ж таки був людським. А звук, який Гоготюха прийняв за каркання, хрипким кашлем. «Проходь, Андрію! Не чекав на тебе так скоро. Думав, ти спочатку спробуєш пошукати мене в Великих Сорочинцях. Там я для незваних гостей підготував дещо», – промовив невідомий, який без жодного страху сидів на поручнях, звісивши ноги назовні. Гоготюха неохоче, але вийшов на балкон.
наче його туди тягнула якась невідома сила. Зараз Андрій вже зміг добре розгледіти незнайомця. Його було важко не впізнати. Великий ніс, темне волосся у вигляді каре, невеликі вусики над верхньою губою. А одяг – не пальто чи плащ, а справжнісінька шинель. «А я аж ніяк не очікував побачити на балконі моєї квартири Гоголя», – відповів після паузи Гоготюха. «Сідай!» Микола Васильович поплескав рукою по поручнях поряд із собою. Андрій підійшов ближче і подивився вниз. 5-й поверх. Не так високо, як в його багатоповерхівці в Києві, але якщо впадеш, то вижити шансів нема. З іншого боку, Гоготюха і так вже вмер. Чого йому ще боятися? Андрій махнув рукою і незграбно заліз на поручні та нарешті прилаштувався поруч з Гоголем. «Красиво тут. Тільки вдивися у ніч. Багато де я був, але таку красу можна зустріти тільки в Україні. Безмежна і жива ця ніч. Дихає степом і дивиться на нас мільярдами очей зірок. Божественна ніч, чарівлива!» Гаряче сказав, наче проспівав Гоголь. «Гарно сказано, Микола Васильовичу. Але ви мені краще скажіть, навіщо ви мене вбили та вкрали книжку? Для чого це все?» Спитав Гоготюха і якось по-дитячому ображено і з докором додав. «А ви у мене, до речі, улюбленим письменником завжди були». «Ти, Андрію, гарний детектив. Не побіг по першому ліпшому сліду кудись на Полтавщину, а здогадався, що треба шукати в Ніжині, де я вчився у гімназії, та, як і ти, написав тут свою першу книгу», – похвалив Гоготюху Гоголь. «Але дарма ти мене записав у своїй вбивці. Хоча книжку вкрав таки я. Та й інших гріхів у мене, як у собаки бліг. Давай я тобі все коротко розповім, а тоді вже суди мене», – продовжив Микола Васильович. «Що хоче в цьому житті письменник? За що він згоден віддати душу? Слава? Гроші? Так. Але найбільше визнання його таланту. Щирого, однозначного, всесвітнього. От на цей гачок мене і спіймав диявол. Ні, не смішний казковий чи карикатурний біблійний. Андрію, існує справжнє абсолютне зло. Я точно не знаю, хто вони і звідки взялися. Можливо, це мешканці потойбіччя, вивороту нашого світу. А може, жителі далеких планет в глибині неосяжного космосу. Але душі їх чорні, а цілі жахливі. Колись вони змогли якось домовитися з боярином Романовим, щоб він допоміг їх представникам проникнути в наш світ. За це весь його рід отримав царську владу. Але зло це було настільки противним нашому світу, що він не приймав їх. Справжній ментальний щит, який формувався завдяки літературі і культурі людства, захищав нас від цих потвор. Спочатку вони по-різному пробували пробити той незримий щит, а потім зосередилися на знищенні української культури і мови, бо, певне, вирішили, що це їм буде простіше. Бо ж Україна тоді була під владою клятого Російського царства. Поступово, через заборони, через каторги та переслідування українських митців потвори думали досягти своєї цілі. Але в якийсь момент ті тварюки вигадали більш ефективну ідею. Не просто знищити цвіт української нації, але й перетворити їх мертві душі на тунель, що дозволить потворам пройти у наш світ. Для цього вони і спокусили мене визнанням. Їм потрібно було, щоб я написав спеціальну книгу, куди б ця нечисть збирала душі наших поетів, письменників чи художників. Я, звичайно, не знав, для чого пишу ту трикляту книгу. Хоча, кому я брешу? Я здогадувався щодо їх диявольських цілей. Але все ж таки написав її. «Мертві душі», другий том.
В останню мить я жахнувся тому, що утворив. Я спробував спалити її, але мені не вдалося. Рукописи не горять. Так знущалися ці потвори, коли ховали мене заживо. Гоголь на секунду зупинився і продемонстрував Андрію пальці на своїх руках. Всі нігті на них були поламані, і навколо них запеклася кров. «Але я вижив. Точніше, перейшов у іншу форму життя», – продовжив Микола Васильович. «Гіршою мукою за поховання заживо було бачити, як все йде за планами диявола. Царі змінилися на вождів пролетаріату, але зло, що стояло за ними, залишалося тим же самим, і ціль його була незмінною. Ти, певне, чув, скільки українських митців загинуло під час розстріляного відродження? А тепер от знаєш, і кому був потрібен цей кривавий жах. Але я спромігся придумати, як зруйнувати їх плани. Коли потвори в черговий раз заходилися вбивати українських письменників, я зміг увірватися до їх ритуалу і перенести душі останніх їх жертв у твою книжку. А твою душу так взагалі випустити на волю. Тобі вдасться те, що не вдалося мені. Як я і розраховував, вони послали тебе шукати цю книжку, бо у тебе з нею сильний зв'язок. Тому тварюки пропустять тебе до себе, коли ти повернешся до них з цією книжкою. А там ти знайдеш мертві душі і спалиш їх разом зі своєю книжкою. Тим самим ти звільниш душі українських митців. Ті, останні, що у твоїй книжці, разом з тобою, вони навіть повернуться до життя. До того моменту, як їх убили. Чуєш, Андрію, ти не тільки врятуєш світ, але й сам знову станеш живим. Гоголь жваво замахав руками, наче крилами. От, тримай свою книжку та люциферки, чи, як ви їх зараз називаєте, сірники. Микола Васильович простягнув Андрію якусь металічну коробочку, більш схожу на банку кави чи чаю, і тоненьку саморобну книжечку, яка й була ціллю розслідування Гоготюхи. Приголомшений розповіддю Гоголя, Андрій, не промовивши й слова, обміняв диканьку на свою книжку та так само мовчки сунув коробку сірників до кишені пальто. «Як же мені поталанило, що ти автор детективів, тому так вправно розібрався з цією справою. От якби ти спершу поперся до сорочинців, то там я зробив пастку для потвор, але й тобі, мабуть, було б непросто», – тішився Гоголь. В той самий час Андрій подумав про те, що детектив з нього вийшов такий собі. Книжку, яка була слідом, знайшов випадково, не потрапив до пастки у Великих Сорочинцях теж завдяки щасливому випадку, та й деталі всієї справи узнав без особливих зусиль. Йому просто все розповів сам Гоголь. Якби це був детектив, написаний самим Гоготюхою, він би зробив все набагато цікавіше і інтригуюче. Обов'язково були б підозрювані, на яких думав би читач, багато доказів та свідчень. А у фіналі виявилося б, що вбивця зовсім інша людина. І якщо, знаючи це, наново передивитися докази та свідчення, то несподівано все вказувало саме на неї. Але в житті частіше все буває саме так. Набагато прямолінійніше, і результат забезпечується щасливим збігом обставин. Саме тому, всупереч стереотипам, Гоготюха повністю вигадував свої сюжети, а не шукав їх у кримінальній хроніці. Хоча, яке ж це життя? Це якесь посмертя, та ще геть дивне та хімерне. Тут Андрій почав фантазувати про те, що напише книжку про свої посмертні пригоди, але видасть їх не під своїм справжнім ім'ям, а під псевдонімом. «Андрію, тобі ще потрібна зброя проти цих потвор», – перервав думки Гоготюхи Гоголь. «Я знаю, де її можна взяти. Тобі треба потрапити на Одеську кіностудію і там знайти», – продовжив Микола Васильович,
але не договорив, бо раптом десь зі сторони Ніжинського вокзалу почулося гучне вовче виття. Андрій та Гоголь завмерли, прислухалися. Тривога зависла у повітрі, час наче зупинився. Виття повторилося і стало значно ближче. По спині Гоготюхи, який після своєї смерті жодного разу не відчував холоду, пройшлася крижана хвиля. «Трясця! Вони йшли по твоїх слідах! Швидше на Одеську кіностудію! Я їх затримаю!» – закричав Гоголь. «Але кого я повинен хотів спитати Андрій і не встиг. Микола Васильович просто зіштовхнув його з балкона вниз. Гоготюха в паніці закричав та в останню мить побачив, що Гоголь теж сплигнув з балкона, але його шинель розкрилася наче плащ, і він, немов супергерой з фільмів, полетів не вниз, а кудись вгору та в бік страшного виття. Андрій м'яко впав прямо у крісло. Перед ним був величезний екран. На ньому Гоготюха побачив чорно-біле кіно. Натовп народу на сходах. Позаду і трохи вище скульптура у тозі, одна рука якої відведена в сторону в жесті, наче він якраз показує на людей перед ним. Люди одягнені в старовинний одяг, і всі дивляться кудись вперед, немов видивляються, де ж той Гоготюха. Радісно машуть руками, ніби от зараз побачили Андрія. Крупний план на окремих людях, то якась бабця з внучкою, то немолода жінка з парасолькою та манірним капелюхом, прикрашеним пір'ям. Навіть якийсь безногий інвалід. Раптом люди починають бігти сходами вниз, їх переслідують солдати у білому однострої з гвинтівками, готовими до бою. Тут Гоготюха нарешті згадав, що це за фільм. Звичайно ж, броненосець Потьомкін. Андрій оглянувся по сторонах. В залі поруч із ним сиділи люди. Вони невідривно якимись скляними очима дивилися на екран. Жодного руху з їх боку, неначе якісь манекени. Тим часом фільм дійшов до найвідомішої сцени з дитячим візком, який котиться сходами вниз. На секунду показ завмер, і потім все почалося наново з того моменту, з якого Гоготюха опинився перед екраном. Андрій пройшовся по рядах, помахав рукою перед застиглими обличчями деяких глядачів, але не домігся жодної реакції. Люди в кінотеатрі були лише статистами чи навіть реквізитом. Таємничого помічника зі зброєю треба шукати далі. Гоготюха дійшов до дверей з зали і заглянув за них. Тут був великий хол чи вестибюль, темний та до того ж весь у якомусь білястому тумані. Раптом Андрій почув дивний звук, який йшов з глибини холу. Прислухався. Ні, йому не здалося, а направду чулося цокання копит, наче десь там у тумані ходив кінь. Андрій зайшов у хол і спробував зорієнтуватися на звук, але він постійно відлунював та змінював свій напрямок. Здавалося, цокання чується звідусіль. Гоготюха прочистив горло та гучно закричав. «Перепрошую! Мене прислав сюди Гоголь!» «Шую, шую! Голь, голь!» Відлуння повторило з усіх сторін, наче познущалося над Андрієм. Гоготюсі навіть здалося, що він почув різні голоси, а не відлуння власного. Але й цокання затихло. Можливо, Андрія все ж таки почули. «Він сказав, що я зможу знайти тут зброю проти потвор потойбіччя!» – прокричав надалі Гоготюха. «Ою, ою, ічча, ічча!» – відповів йому туман. Раптом цокання знову зазвучало і дуже прискорилося. Здається, зараз знезвідки на Гоготюху вискочить цілий табун. Андрій закрутив головою, намагаючись побачити таємничого коня чи його вершника, але коли з туману, наче зображення на фотографії,
появилася кінська голова, вона з'явилася із зовсім неочікуваного для Гоготюхи боку. Андрій витріщився на голову, і якусь мить панувала тиша. Здається, Гоготюха очікував, що кінська голова щось йому скаже. Але туман навколо коня раптом розсіявся, і Андрій побачив вершника. Той був у військовому френчі, галіфе та шкіряних чоботях, на рукаві нашитий великий синій тризуб. На так само синіх петлицях також зображений тризуб, але трохи іншої форми і золотого кольору. «Генерал Хорунжий Тютюник!» Першим порушив тишу вершник, очевидно представившись. Григорій Михайлович?» Згадав це прізвище з курсу української літератури Гоготюха. «Ні, Юрій Йосипович!» – відповів вершник. Запанувала незручна тиша. «Так з ким маю честь говорити?» – знову першим сказав Тютюник. «Андрій Гоготюха!» Швидко, наче вибачаючись за те, що одразу не представився, відповів Андрій. «Письменник!» – тут же додав він. «Мене прислав Гоголь. Він сказав, що…» Продовжив далі Гоготюха, але Тютюник його перебив. «Про справи поговоримо в моєму кабінеті. Сідайте на коня позаду мене», – сказав генерал Хорунжий. Він трохи проїхав конем вперед, так що навпроти Андрія був круп коня. Гоготюха розгублено дивився на тварину перед ним. За все своє життя йому жодного разу не доводилося їздити на коні, тому Андрій жодного уявлення не мав, як же на нього залазити. Тютюник помітив розгубленість Гоготюхи, нахилився до нього, схопив рукою за комір пальта і легко, наче Андрій був невагомим, закинув його собі за спину. Хоча, може, Гоготюха і справді був невагомим, бо ж його тіло лежало десь в морзі в Києві, а тут в Одеській кіностудії була його душа. Гоготюха не щувся, як вони промчалися крізь туман та опинилися перед дверима в якійсь стіні. Тютюник спішився та допоміг злізти Андрію. Вони зайшли в кабінет генерал Хорунжого. Той виявився невеликим та затишним. Стіни були обшиті панелями з червоного дерева, шафи з якимись книжками, на підлозі величезний високий годинник та поруч громісткий стіл. Тютюник сів за стіл, а Андрію запропонував крісло навпроти. Гоготюха не витрачав часу і розповів всю історію, починаючи з того, як неочікувано опинився на Личаківському кладовищі, і закінчуючи тим, що власне знайшов генерал Хорунжого. Тютюник вислухав його, не перебиваючи, хоча було видно, що історія викликала його жвавий інтерес. «Ви прийшли куди треба. В мене і справді є зброя проти цих тварюк», – підсумував генерал Хорунжий. Тютюник відкрив шухляду, дістав досить велику пласку дерев'яну скриньку і поклав перед собою на стіл. Вона була схожа на коробку для шахів, але замість звичних чорно-білих клітин мала оздоблення у вигляді гілок калини, які сходилися навколо тризуба по центру. Генерал обережно, з повагою відкрив цю скриньку. Затамувавши подих, Гоготюха присунувся поближче і заглянув всередину. Там, на темно-бордовому оксамиті, валетом лежали два великих револьвери. Метал хижо блиснув у напівтемряві кабінету Тютюника. Чи не хвилину Андрій та генерал мовчки дивилися на револьвери. Смертельна зброя зачаровувала, не давала відвести погляд. Здавалося, це не просто вироби людських рук, а живі, вкрай небезпечні хижаки, які зараз мирно сплять, але в будь-яку мить можуть схопитися і загризти того, хто необережно підійде занадто близько до них. «Це зброя головного отамана Холодноярської республіки, Василя Чучупака», – порушив тишу генерал Хорунжий. «Я зміг забрати її після його трагічної гибелі».
Тютюник взяв до руки револьвер, що лежав справа від нього. Простягнув Андрію. Василь майстерно стріляв з 2 рук. Цей називається Грім, і він під праву руку, сказав генерал Хорунжий. Гоготюха з побоюванням взяв Грім у праву руку. Револьвер виявився не таким важким, як він очікував. Металічна рукоять несподівано була теплою і приємною на дотик. «А цього звуть блискавка. Він для лівої руки». Тютюник простягнув Андрію другий револьвер. Гоготюха вперше в житті тримав зброю у руках. Та ще й в обох одразу, та ще й таку, що належала самому головному отаману Холодного Яру. Андрій зачаровано роздивлявся револьвери. На рукоятках в обох він розгледів рельєфне карбування. Напис по колу: «Воля України або смерть». Коло зроблене чи то з колючого дроту, чи з терну, та тризуб по центру. Тютюник помітив погляд Андрія і пояснив: «Девіз Холодноярської республіки». «А хіба пістолетам дають імена?» – продемонстрував необізнаність у військовій справі Андрій, назвавши револьвери пістолетами. «Такій зброї дають. Це як Екскалібур чи Зульфікар», – відповів генерал Хорунжий. «Але ж я не вмію ними користуватися», – із жалем сказав Гоготюха та простягнув револьвери назад. «Вони вже обрали тебе, Андрію», – сказав Тютюник. «А користуватися легко. Щоб вистрілити, треба спочатку звести курок, а потім натиснути на спусковий гачок. Дуже просто», – додав генерал Хорунжий, побачивши сумніви Гоготюхи. «Цього замало, щоб вправно стріляти. Треба тренуватися, мабуть, настріляти певну кількість годин в тирі, та навіть навчитися розбирати та чистити зброю. Хіба ні?» – розгублено спитав Андрій. «Ну, на жаль, часу на це нема. Та й набоїв тільки ті, що в барабанах. Я не раджу їх витрачати на тренування. Ти, певне, вже зрозумів, що це не прості револьвери. Головне, тримай їх напоготові в потрібний момент та краще стріляй впритул, а там вже грім та блискавка не підведуть». Гоготюха з недовірою похитав головою, але револьвери залишив у своїх руках. Стиснув рукоятки в долонях. Ті наче ділилися з ним спокоєм та впевненістю. Карбування тисло на шкіру, і Андрію здалося, що він відчуває кожну літеру напису, наче сліпі шрифт Брайля. На дулі правого револьвера Гоготюха роздивився гравіювання у вигляді труби, а на дулі лівого – у вигляді блискавки. «Що ж, думаю, тобі час іти, Андрію», – перебив роздуми Гоготюхи генерал Хорунжий, підвівся та вийшов за столу. Підхопився і Андрій. «Але ж», – спробував протестувати Гоготюха, – «повертайся на Личаківське кладовище. Певен, вони чекають там на тебе, але ще не знають, що ти тепер озброєний та знаєш все. Треба скористатися цим, щоб проникнути в їх лігво та спалити ту кляту книгу», – знову перебив Тютюник. «А якщо?» – розгублено почав питати Гоготюха. Генерал Хорунжий не дав договорити Андрію. Він взяв Гоготюху за плечі і подивився прямо у вічі. «Ніяких «якщо». Я певен, що у тебе вийде. Це дуже велика відповідальність, і від тебе зараз залежить доля всього світу. Але я вірю в тебе, Андрію», – гаряче і одночасно урочисто сказав Тютюник. Після чого він розвернув Гоготюху до виходу. «Просто подумай про Личаківське кладовище та йди», – сказав генерал Хорунжий та легко підштовхнув Андрія до дверей. Все ще вагаючись, Гоготюха відчинив їх і зробив крок вперед. Янгол з підозрою дивився на Гоготюху, нахиливши до нього голову.
Хоча це, мабуть, була просто гра уяви Андрія, бо ж скульптура, як би гарно вона не була зроблена, не могла мати власних емоцій. «Невже? Так швидко впоралися?» – почув Гоготюха за спини. Андрій обернувся. Позаду нього стояв вже знайомий силует у плащі з каптуром та з ним чорний пес. На кладовищі і далі царювала ніч, наче й справді всі пригоди Гоготюхи зайняли не більше декількох годин. Андрій просто кивнув головою у відповідь, не промовивши і слова. «Чудово! Тоді йдіть за мною!» – сказала фігура у плащі і хутко рушила між могил. Гоготюха поспішив за ними. Вони петляли кладовищем, наче лабіринтом. Андрій боявся загубити своїх провідників і навіть не оглядався по сторонах. Нарешті вони зупинилися перед якимось великим склепом. Довго розглядати цей витвір цвинтарної архітектури Гоготюсі не дали. Ще мить і старі масивні дерев'яні двері склепу відчинилися. Людина в плащі та пес пірнули в темний прохід. Андрій трохи повагався, потім сунув руки у кишені та звів курки револьверів і рішуче рушив за своїми провідниками. Зайшов він у темряву, а опинився одразу у досить добре освітленій кімнаті із золотими шпалерами та картинами на стінах. По центру кімнати стояв стіл, заставлений їжею та напоями. За столом в однострої білогвардійського офіцера із золотими погонами та нагородами, серед яких можна було впізнати і Георгіївський хрест, сиділа людина. Гоготюха одразу впізнав його. Недарма портрет цього письменника висів у них в шкільному класі на найвіднішому місці, прямо над вчителем. Булгаков. Тим часом, поки Андрій витріщався на класика російської літератури, людина в плащі кудись зникла, наче розтанула у повітрі, а з чорним псом вийшла дивна метаморфоза. Той встав на задні лапи і одразу виявилося, що він вищий за Гоготюху. Пес потягнувся, струснувся і перетворився на кота. Так само чорного. Кіт усадив Андрія за стіл та налив йому в келих прозорої рідини з графина. Потім прийшов до Булгакова та сів поруч з ним, навпроти Андрія. «Що це, горілка?» – спитав Гоготюха. «Ображаєте, чистий спирт», – відповів кіт. «Я не буду пити», – сказав Андрій та рішуче відсунув від себе келих. «А як же ви оце сільодочку будете їсти без спирту? Абсолютно не розумію», – здивовано підняв брову кіт. «І оселедця вашого я не буду», – похмуро відповів, як відрізав Андрій. «Пан Гоготюха, здається, за щось на нас ображений», – нарешті відкрив рот Булгаков. Андрій промовчав. «На ображених, даруйте, воду возять. Може, вам води принести?» – прокоментував нахабний кіт. «До речі, як там ваше розслідування? Ви принесли те, що повинні були розшукати, пане Гоготюха?» – спитав Михайло Опанасович. «Мені Гоголь все розповів. Я знаю, що ви робите і для чого». Неочікувано для самого себе розкрив всі карти Андрій. «От воно що!» – протягнув Булгаков. «І я вам не віддам те, що розшукав, і не просіть», – додав Гоготюха. Добре розуміючи, що проханнями потвори не обмежаться, Андрій засунув руки у кишені та пересвідчився, що там напоготові чекають грім та блискавка. «Я нікого не про що не прошу. Самі все запропонують і самі все дадуть. Самі!» – самовдоволено сказав Михайло Опанасович. «Зі мною цей номер не пройде. Краще кажіть, де мертві душі. У вас?» – твердо відповів Гоготюха. «Андрію Анатолійовичу, ну ви ж розумна людина. Певен, ми домовимося», –
зовсім іншим тоном сказав Булгаков. А якщо не домовимося, то тобі ж гірше, загрозливо додав кіт, перейшовши на ти. Він нахилився в сторону Гоготюхи та сперся передніми лапами на стіл. Які можуть бути домовленості? Ви винищуєте українських митців, та ще й для того, щоб зробити тунель на землю для потойбічних потвор. Не витримав спокійної течії розмови Андрій. Ну, чого одразу потвор? Це вам таке Гоголь наплів? Примружив одне око Булгаков. Пф, потвор, на себе краще подивися. Теж мені красунчик знайшовся, додав кіт. І що ж, скажете брехня? Спитав Гоготюха. Не зовсім брехня. Скоріше викривлене бачення. Ті, кого Микола Васильович назвав монстрами, це велична потойбічна раса, яка нарешті принесе на землю мир, благополуччя та порядок. Як колись слов'яни запросили на князювання варягів з роду Рюриків, і ті навели лад, так що змогли побудувати могутню Русь. Так і ми запрошуємо цих, так би мовити, потвор навести лад в нашому світі, відповів Булгаков. А ритуальне знищення української творчої інтелігенції – це теж викривлене бачення? Не задовольнила Андрія відповідь Михайла Опанасовича. Булгаков відповів не одразу. Спочатку махнув чарку горілки, що стояла перед ним, занюхав маринованим огірком, надкусив його, поклав перед собою на тарілку і нарешті сказав. Тут, на жаль, правда. Але зрозумійте, для такої великої справи потрібна велика жертва. І ви обрали жертвою українську культуру? Обурено вигукнув Гоготюха. Когось треба було. І ця ваша українська культура – це те, що було не так шкода. Бо ж це селюдство, діалект селюків. Якщо вже чимось жертвувати, так саме цим. У Гоготюхи аж перехопило подих від такої дикої аргументації. У них у тій мові навіть кот – це кіт. А як же тоді, даруйте, буде кіт, який в океані плаває? Знову не промовчав кіт. Ну, я ж кажу, селюкис. Кота вони бачили, тому слово в них є. А про кіта і не чули. Не водяться на Україні кіти. Так що він і залишився без слова, сказав Михайло Опанасович. Андрій міг би, звичайно, відповісти, що в українській мові є слово для позначення кітів і ще не 100 000 слів для чого завгодно, що існує як в Україні, так і за її межами, але така україно-ненависницька та мракобісна маячня Булгакова остаточно розлютила його. Замість відповіді він лише загарчав. Булгаков помітив стан Гоготюхи та вже іншим тоном, що хоч до рани прикладай, додав. Андрію Анатолійовичу, ви б заспокоїлися. Випийте спирту, вам одразу полегшає, їй-богу. Еге ж, а то зараз апоплексичний удар буде, додав кіт. Випийте, випийте, наполягав Михайло Опанасович. Сам випий спершу з мого келиха, сучий потрохє. Люто вигукнув Гоготюха, підхопив запропонований йому напій та із силою виплеснув його в обличчя клятому україноненависнику. С2H5OH призвів до непритаманних своїй хімічній формулі наслідків. Обличчя Михайла Опанасовича миттєво поглинуло рідину. По ньому пройшла хвиля, а далі шкіра почала тріскатися, наче земля в засуху. У Андрія промайнула думка, що, може, то був і не спирт. Недарма ж потвори так наполягали, щоб він випив ту отруту. Але часу на роздуми у Гоготюхи не було. Ще мить і суха шкіра Булгакова, як старі кахлі у занедбаному будинку, обсипалися додолу. Під нею, наче під якоюсь порцеляновою маскою,
виявилася гидка та страшна пика. Вона об'єднувала у собі найогидніші риси собаки та свині. Булгаков підскочив. Його маленькі запливлі червоні очі з лютою ненавистю дивилися на Андрія. Монстр відкрив мерзотну пельку, де трикутних та гострих, як в акули зубів, було, здавалося, декілька рядів. З нею на гоготюху жахнув нестерпний сморід. Каламутно-жовта слина з червоними прожилками стікала з пащеки прямо на георгіївську стрічку та хрест. Булгаков заверещав чи то від болю, чи від люті, на такій високій ноті, що у гоготюхи одразу заклало вуха. Цей вереск мав би приголомшити Андрія, але навпаки, спрацював, наче сигнал, за яким гоготюха почав діяти. Спершу він схопився за край стола і одним могутнім ривком перевернув його на бік, утворивши такий собі щит між собою та Булгаковим з котом. Все, що було на столі, посипалося на підлогу. Посуд розбився і усіяв її уламками скла та залишками їжі. Якимось дивом за долі секунди револьвери з кишень пальто перемістилися до рук Андрія. Він одразу навів дула обох прямо в потворне і смердюче справжнє обличчя Михайла Опанасовича. «Здохне, сраний Булгакове!» – закричав гоготюха та спустив курки. Правий револьвер прогримів немов грім. З лівого разом з кулею, здавалося, вилетіла синя блискавка. Голова Михайла Опанасовича луснула, наче гнійник, забризкавши все навкруги плоттю, кров'ю, мізками та ще бо знає яким лайном, з якого складалася ця потвора. На шиї залишилася тільки частина з нижньою щелепою та довгий, як у змії, язик, який немов жив своїм життям і продовжував звиватися у повітрі, як червоний прапор на вітру. Булгаков похитнувся, підняв руки, начебто намагаючись обхопити ними вже неіснуючу голову. Одночасно чорний кіт зашипів, як паротяг, що спускає пар. Його шерсть стала дибки, він ощирився, на лапах з'явилися велетенські, наче кинджали пазурі. Ще мить і кіт блискавкою стрибнув в сторону гоготюхи. Навряд чи Андрій встиг би щось зробити, але коту не поталанило при стрибку. Він послизнувся на ікрі з баклажанів, що вивалилися із салатниці, якраз йому під ноги, коли гоготюха перекинув стіл. Завдяки цьому жахливі пазури лише пронеслися повз обличчя Андрія та зі страшною силою встромилися у дерев'яну стільницю, яка слугувала гоготюсі щитом, а сам кіт з диким виттям розпластався на підлозі, усіяній скляними та порцеляновими уламками. Гоготюха не втрачав часу. Він просунувся трохи вперед, руки опинилися над краєм стільниці. Андрій розвернув револьвери донизу, за якусь долю секунди звів великими пальцями курки і випустив кулі з обох стволів у кота. Не влучити з такої відстані було неможливо. Кіт протяжно занявчав та забився в агонії. Гоготюха тут же випустив в нього ще по кулі з кожного револьвера. В цей момент Андрій відчув, як хтось схопив його за руку. Це безголовий Булгаков, який і досі був на ногах, стиснув лівицю гоготюхи у сталевий захват. Зміїний язик Михайла Опанасовича мацав повітря зовсім поруч з обличчям Андрія. Гоготюха люто загарчав, практично притулив дуло грому прямо до грудей монстра та натиснув на гачок. Пострілу не пролунало. Андрій в паніці забув звести курок. Булгаков спробував схопити і праву руку Андрія, але, певне, без голови він не бачив, і тому його рука промахнулася. Це дало шанс гоготюсі на те, щоб перевести курок у потрібне положення та натиснути на гачок другий раз. Тіло Михайла Опанасовича відкинуло до стіни, по якій він сповз на підлогу, залишаючи криваву смугу на золотих шпалерах. В його грудях була діра діаметром з дверне вічко,
З неї струмком засочилася багряна, майже чорна кров. Андрія при цьому Булгаков смикнув за руку так сильно, що той ледь втримався на ногах. Попри такі вагомі ураження, безголовий монстр засудомив кінцівками, неначе жук, що впав на спину. Здавалося, ще трохи, і Михайло Опанасович підніметься та знову кинеться на Гоготюху. Андрій дико закричав: «Здохне! Здохне! Здохне нарешті, тварюко!» Гоготюха гарячково тис на гачки, випускаючи кулі одна за одною в монстра перед собою. Вони рвали тіло Булгакова, наче голодні піраньї. Навіть коли монстр остаточно завмер, а в револьверах закінчилися кулі, і грім з блискавкою замовкли, Гоготюха ще деякий час продовжував зводити курки та тиснути гачки. Нарешті Андрій зупинився. Глибоко, переривчасто вдихнув, немов після того, як виринув з якоїсь глибокої прірви, та закашлявся від порохового диму, що наче туман огорнув всю кімнату. З острахом оглянувся на кота, від тіла якого його відокремлював лише стіл. На щастя, ця потвора була не такою живучою, як Булгаков, щоб там не говорили про 9 життів у котячих. Ба більше, якимось чином, буквально за хвилину, що пройшла після смерті, тіло кота встигло розкластися, наче пролежало на цьому місці не 1 місяць. Чорне хутро облізло, м'ясо згнило, і навколо нього крутився рій великих зелених мух, та копошилися жирні білі личинки. В багатьох місцях було видно кістки, які розірвали гнилу шкіру. Сморід мертвеччини вдарив у носа, і Гоготюху трохи не знудило. Він засунув грім та блискавку назад до кишень та задумався, де ж шукати мертві душі. Власне, варіантів було небагато. В кімнаті було тільки 2 дверей. Ті, через які він зайшов, та ще одні в дальному кутку. Гоготюха з досадою подумав, що треба було спочатку якось з'ясувати у Булгакова, де ж та книга, а потім вже стріляти. Але вийшло як вийшло. Що робити, якщо Андрій не знайде тут книгу, він не знав. Тож вибору зараз не було, тому Гоготюха просто пішов до дверей, за якими був хоч якийсь шанс. Вони виглядали абсолютно звичними, які часто ставлять між кімнатами. Андрій присів і заглянув у замкову щілину. Там панувала суцільна темрява. У Гоготюхи промайнула думка, що якщо є замкова щілина, то, мабуть, є й замок, тож двері до всього можуть бути замкнені. Але він не дав собі довго роздумувати та рішуче смикнув ручку дверей. На диво ті легко відчинилися. Андрій з острахом та надією вдивлявся в темний коридор, який був перед ним. Не вистачало ліхтарика, але Гоготюха зробив обережний крок вперед, і найближчі пару метрів освітилися тьмяним синім світлом. З кожним кроком світло переміщувалося разом з Андрієм. Він прискорився і майже побіг. Через мить перед ним виник темний силует людини, наче виріс прямо із темряви. Андрій завмер. Худа та невисока фігура здалася Гоготюсі знайомою. Андрій обережно ступив вперед, аж поки синє світло добре не освітило людину перед ним. Гоготюха впізнав по одягу сторожа, який зустрічав його на Личаківському кладовищі. Його каптур був скинутий, а плащ розстебнутий та розхристаний. Нарешті Андрій міг роздивитися його обличчя. Воно було сіро-зеленого землистого кольору, зморшкувате, наче у столітнього діда. Очі заплющені, і під віками можна було побачити вузли великих синіх вен. Подібні та ще більші звивисті сині та багрові ріки бороздили гладкий і безволосий череп. Довгий, кривий та горбатий ніс стирчав з лиця, наче корінь якогось дерева із землі. Схожості додавало сиве волосся, що пасмами звисало з темних ніздрів, немов павутиння або мох.
Такі самі пасма звисали з-під вузької смуги сухої потрісканої нижньої губи. На худій шиї, там, де Гоготюха раніше вбачав вузол шарфа під плащем, сильно випирав чи то велетенський кадик, який чомусь був не по центру, а ближче до правого боку, чи радше якесь новоутворення на кшталт раку щитовидної залози. Раптом ця мерзенна грудка заворушилася і піднялася вище по шиї. Обличчя чоловіка скривилося, засудомило. Рот відкрився, і здавалося, що його нудить, і от-от з тої пащі хлине смердюче блювотиння. Але замість цього якимось короткими і, очевидно, болісними поштовхами з мерзенної пельки показались чорні, покриті слизом чи то відростки, чи то мацаки. Потроху, але щоразу прискорюючись, вони все більше вилазили назовні, і в якийсь момент Андрій зрозумів, що то довгі хітинові членисті лапи, як у павука або рака. Гоготюху паралізував страх. Він не міг відвести погляду від того, як з людини перед ним вилазить велетенський чорний павук. Параліч відпустив Андрія тільки тоді, коли членистоногий монстр остаточно покинув людське тіло, і те, наче ганчір'яна лялька, безвольно осіло на підлогу. Гоготюха висмикнув з кишень грім та блискавку. Навів на потвору, миттєво звів курки та тут же натиснув на гачки. Але замість пострілів почув лише сухе клацання. Андрій зовсім забув про те, що повністю розрядив револьвери у Булгакова та кота. Тим часом павук розправив свої лапи, підняв найдовші передні вгору, наче дякував своїм чорним богам за здобич, яка сама прийшла до нього. Гоготюха продовжував марно тиснути на гачки, немов сподівався, що якимось дивом в револьверах з'являться набої. Павук зробив миттєвий, практично невловимий оку стрибок в сторону Андрія та зачепив пазурами на передніх лапах його пальто. Гоготюха в паніці смикнувся, наче впіймана риба, але було вже запізно. Потвора підтягнула його прямо до огидних хеліцер, з яких капала на підлогу та Андрієве пальто зелена отрута. Цілий ряд очей на головогрудях павука був настільки близько до Гоготюхи, що він побачив у них відображення свого перекошеного жахом обличчя. Монстр тріумфально, як здалося Андрію, зашипів та заклекотів. В розпачі Гоготюха зробив єдине, що міг в такій ситуації. Він розмахнувся і з усіх сил встромив дула револьверів прямо у два найбільших ока монстра. Грім та блискавка неочікувано легко, як ніж у масло, зайшли в тіло павука. Тріумфальний клекіт тут же перетворився у вереск болю. Тепер потвора намагалася відкинути лапами Андрія від себе, а не притягнути. Проте той міцно вчепився у свою зброю, і пазурі монстра лише змогли розірвати його пальто. Гоготюха прокручував дула прямо в голові павука, намагаючись нанести найбільших пошкоджень. Револьвери раптом нагрілися в Андрієвих руках, почервоніли, почали опікати його шкіру. Але Гоготюха вчепився в них немов у свою останню надію. Павук забився в агонії. Його жахливі хеліцери клацнули перед обличчям Андрія останній раз, і монстр завмер назавжди. В ту ж мить грім та блискавка в руках Гоготюхи почорніли і через секунду осипалися чорним попелом на мертве тіло павука. Опеченою долонею Андрій витер мокре від поту обличчя і залишив на ньому чорний слід. Похитуючись, переступив через залишки страшного монстра, який ледь не вбив його хвилину тому. Хоча як можна вбити Гоготюху, якщо він вже мертвий? Адже його вбили під час ритуалу у власній квартирі. Хіба що знищити його безсмертну душу. Але Андрій не думав про це. Єдина його думка була про те, що він повинен знайти та спалити пекельну книгу. Насилу,
Прикульгуючи на праву ногу, Гоготюха вперто пішов далі по коридору. Невідомо, скільки пройшло часу, але Андрій таки пройшов весь той клятий коридор, який здавався нескінченним, та опинився в кімнаті у формі кола. Стіни кімнати із сіро-зеленого мармуру були прикрашені, хоча, краще сказати, спотворені, зображеннями якихось жахливих створінь. Гоготюха старанно відводив погляди від них, бо чомусь був певен, що якщо довго дивитися на тих монстрів, то вони можуть прийти сюди до нього з тих невідомих шарів Всесвіту, куди не варто заглядати будь-кому, хто не готовий втратити свій розум та життя. На підлозі кімнати була намальована якась пентаграма з п'ятикутною червоною зіркою та невідомими символами по колу. По центру зірки Андрій з полегшенням побачив книгу. Гоготюха пройшов до неї, обережно переступаючи червоні лінії зірки. Андрій присів та придивився до обкладинки. На ній було написано «Мертв душ», том 2, поема Миколая В. Гоголя, 1852. Гоготюха видихнув, наче весь час до цього стримував дихання. На його очах з'явилися сльози радості. Тремтячими руками він поліз в кишеню за коробочкою, яку йому дав Гоголь. Рука Андрія провалилася у велику дірку. Виявилося, що пазур павука прорвав кишеню. Гоготюха в паніці пройшовся рукою по всій кишені і на своє щастя знайшов ту саму коробочку. Якимось дивом вона не випала через дірку. Андрій не без зусиль відкрив кришку коробки та знайшов там лише 3 сірників. Вони були значно довшими, ніж звик Гоготюха. Головки сірників теж були дещо незвичними – сіро-коричневі і не такі щільні та блискучі. Гоготюха розгублено пошукав поверхню, за допомогою якої запалювати сірники, і нарешті знайшов її у неочікуваному місці – на внутрішній стороні кришки. Андрій провів по ній головкою сірника, але той не загорівся. Гоготюха подумав, що більш ніж столітні люциферки, як їх називав Гоголь, могли і відсиріти за час їх зберігання. Він зі злістю вдарив сірником сильніше, але той замість того, щоб загорітися, зламався, а головка розкришилася. «Трясця!» – вголос вилаявся Гоготюха. У нього залишилося лише 2 сірники. З другим сірником Андрій поводився вже дуже обережно, і через деякий час його таки вдалося запалити. Гоготюха радісно підніс сірник до краю книги. Мертві душі не запалали. Андрій дочекався, аж поки сірник не догорів до самого кінця, обпаливши його пальці. Але, як результат, лише трохи обвуглився край книги, який Андрій намагався підпалити. Гоготюха був інтелігентною людиною та відомим письменником, тому дуже зрідка дозволяв собі нецензурну лайку. Але цього разу вилаявся так, що йому позаздрив би і чоботар з Бесарабки. Ситуація виглядала критичною. Залишився лише 1 сірник. І що робити, якщо й за допомогою нього не вийде спалити книжку, Андрій не знав. Тут би була у пригоді якась легкозаймиста рідина, на кшталт бензину, але нічого такого Гоготюха з собою не мав. Андрій згадав дитинство і як він тоді розпалював багаття. Гоготюха почав рвати сторінки мертвих душ та складати з них щось на зразок такого собі паперового куреня. Була спокуса прочитати, що ж там написано, але замість звичних букв на сторінках клятої книги були якісь невідомі символи, не схожі на жодну з людських письменностей. Натомість шелест сторінок та звуки їх відривання відлунювали від стін кімнати, і здавалося, що то жахливі створіння, намальовані на сіро-зеленому мармурі, вголос читають цей невідомий текст мертвих душ, написаний якоюсь нелюдською мовою. Нарешті всі сторінки були використані.
Гоготюха дістав за пазухи свою книжку, яку повернув йому Гоголь. З жалем та ваганнями подивився на неї. Ніжно погладив обкладинку з картону, на якій кострубатим дитячим почерком було написано: «Андрій Гоготюха. Як звірята перемогли розбійників». Зітхнув і зі сльозами на очах рішуче почав рвати свою першу книгу так само, як до цього «Мертві душі». Коли нарешті все було готово, Гоготюха дуже обережно, не з першого разу, але запалив сірник. Тремтячою рукою підніс до паперового куреня. І той нарешті запалав. Деякий час Андрій роздмухував полум'я, а коли впевнився, що воно вже не згасне, стомлено всівся напроти і зачаровано дивився на червоно-сині язики вогню. Чорний густий дим тягнувся вгору, наче десь там високо на стелі, яку Гоготюха не бачив, була витяжка чи принаймні відчинене вікно. Андрій вдивлявся у цей дим, і від запаху гару у нього запаморочилася голова, і почало здаватися, що він бачить в чорних згинах диму людські обличчя. Ось це схоже на Леся Курбаса, а ото на Валеріана Підмогильного. А це обличчя з щіточкою вусів хіба не Микола Куліш? Українські митці пролітали повз Андрія та зникали десь високо у вирії. В якусь мить Гоготюха відчув, що його тіло стало невагомим, і його почало затягувати у той самий потік. Андрій не щувся, як темрява огорнула його, і він розчинився у ній. Гоготюха розплющив очі та підняв голову. Перед ним світився екран його комп'ютера та білів лист документа Word. Дивна гама емоцій пройшлася обличчям Андрія. Спочатку розгубленість, потім полегшення і нарешті якийсь жаль, що всі ці пригоди були лише сном. Гоготюха потер очі руками і помітив щось дивне. Він розкрив долоні і побачив на них шрами, наче клеймо, які складали дуже чітке зображення тризуба, навколо якого по колу колючий дріт чи терен, та напис «Воля України або смерть». Приголомшений Гоготюха не вірив своїм очам, але це було очевидне підтвердження того, що револьвери Чучупака були в його руках та полишили свій слід, коли розжарилися. Дивно, що рубці виглядали вже загоївшимися і долоні не боліли. Коли нарешті Андрій відійшов від шоку, то відчув надзвичайний емоційний підйом. Гоготюха завжди вважав себе обраним, але тільки зараз побачив всю відповідальність та значення своєї роботи. Він врятував світ, звільнив душі українських творців, повернув до життя сучасних письменників. Тепер він знав, що не просто пише чергову книжку, а будує ментальний щит нашого світу, який захищає нас від потойбічних монстрів. Гоготюха поклав руки на клавіатуру та енергійно заклацав клавішами. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.